критики останні новини з-під Іловайська, що там зараз? Ну, Іловайська на сьогоднішній день він зайнят російськими військами. Наши ребята, последний вот вышел сегодня утром из котла, еще где-то боец патриота-миротворец, снайпер, вынес причем несколько снайперских винтовок дорогих, которые в пылу боя были оставлены на поле боя, он их всех подобрал и вышел. Получается, он шел четверо суток, вот, но жив-здоров. Поэтому на сегодняшний день под Иловайском русские войска, они заняли эту территорию после страшных тяжелых боев, которые были там в пятницу. Скажіть, будь ласка, про кількість полонених, кількість загиблих уже якісь уточнені, загальні дані? Бо вчора Семен Семенченко тут у студії, він сказав, що він про кількість загиблих не може говорити, тому що ну, не хоче називати надто великі цифри, бо ще можливо якісь хлопці вижили. Я можу сказати по батальйону Дніпр-1, це 10 погибших і 9 пропавших без вісті. Тобто є надіжда, що вони знаходяться ще в плену частично. По батальйону Миротворець, це точно звісно о гибелі четверих бойцов. При этом присутствовали очевидцы. И пока неизвестна судьба 22 бойцов. Но ожидания, так сказать, такие, что частично кто-то в плену, частично погиб.